це моя історія. Звучить банально, так? Але це не просто розповідь. Це період життя, який назавжди змінив мене. Добрий день. Так. Так, буду. До побачення. Ще одна зустріч. Хто б міг уявити? Я та успіх. Але так було не завжди. Це був не найкращий час в моєму житті. Все почалося з переходу в нову школу, після того, як ми всією сім'єю переїхали в це місто. Діти не були раді моїй появі, але це ж нормальна реакція, так? Люди бояться нового та змін. Саме так я тоді й думала. Все, що в мене було, це надія. Привіт, я Марічка, а тебе як звати? Ти тут не сидиш! Вийди звідси! Не розмовляй зі мною, чудило! Ну, що ти тепер зробиш, а? З того часу моє шкільне життя перетворилося на справжнє пекло. Цих хлопців боялася вся школа. Вони наводили жах навіть на вчителів. Ніхто не міг їм щось сказати. Якщо ти їм не сподобався відразу, ти нікому тут більше не сподобаєшся. Мені треба було навчатися в цій школі ще 3 роки. І всі ці роки я мала терпіти образи і приниження до себе. Не розумію, чому. Можливо, тому що я була легкою мішенню? Не розумію. Пам'ятаю, була ситуація, коли всі сміялись з того, що мені приклеїли в волосся жуйку. Або коли називали порожнім місцем. Або коли кидали папірці на уроці. Але все змінила одна ситуація. Коли я сиділа на лавочці біля школи, вони вчинили дуже низько. Я не знала, що робити. Батьки не знали про булінг у школі. Добре, що все це залишилося в минулому. Чи шкодую я про те, що втратила можливість кращого життя? Хотіла б уникнути цієї долі? Мабуть, ні. Без цього я б не стала собою. І навряд чи знайшла людей, що справді хотіли підтримати мене. Я не зможу змінити минулого, але воно змінило мене. В майбутньому я зможу захистити моїх та інших дітей від булінгу. Я не дозволю знущатися над іншими так само, як інші знущалися наді мною. Нехай це залишиться лише моїм кошмаром. В Україні кожен четвертий учень страждає від булінгу. Якщо людина далі не звертатиметься увагу до цієї проблеми, де гарантія, що наступна жертва настане? Ваші рідні, друзі або ви самі. Коли ви бачите дитину в сльозах, чому ви йдете геть? Ви думаєте, що це не ваша справа? Не хочете брати відповідальність, але ж ви маєте можливість врятувати людину. Допоможіть, не йдіть, почекайте. Мабуть, майбутнє цієї дитини у ваших руках. Так чому ви ігноруєте її? Якщо не допоможете ви, не допоможе ніхто. Почніть з себе. Скажу, побулінгу ні! Разом!